Усе сталося на цій річці у селищі Чечельнику. Шестирічна Сніжана без дозволу батьків пішла бавитися на кладку, аж раптом дівчинка посковзнулася і шубовснула у воду. Це помітила Настя, яка відпочивала з друзями неподалік. Не роздумуючи, 11-річна школярка кинулася у воду. Вже почула, що хтось кричить з води. Пригнула в воду. Насті довелося проплисти кілька метрів, поки вхопила малу потопельницю. Дівчинка і сама натерпілася страху, адже її постійно тягнуло на дно. Спочатку я її схопила за живіт, потім сказала, щоб вона мене за плече обійняла і щоб я бігом доплила до кладки. Я дна не відчувала. Мені теж було страшно через те, що мене дуже тягло донизу. У цей час на березі були дорослі відпочивальники, але люди лише мовчки спостерігали за тим, що відбувається у воді. Просто дивилися в воду, як вона топиться. І мене трошки здивувало це, і мені стало страшно. Я кричала їм, та пригніть хтось, і ніхто не пригав. 2 години Настя потайки сушила мокрий одяг і про свій вчинок нікому не розповіла. Боялася, що батьки покарають за те, що без дозволу ходила на річку. Тут, коли працював сахарний комбінат, завод, то чистили зим снарядом. Тут глибина десь до 3 метрів або більше. Дуже багато людей тут тонуло. Про геройський вчинок школярки проговорилася бабуся врятованої Сніжани. Могла бути плачевна трагедія, бо це горе, але добре, що є Бог на світі, є такі діти чуйні, які турбуються не тільки за себе, а й за молодших. Дії були дійсно грамотними, вона зробила все можливе і в найменший термін для того, щоб зберегти життя цій дівчинці. За порятунок дитини Настю нагородили справжні рятувальники. Відзнаку дівчинці вручили у школі, де вона навчається. Так тримати. Дякую. В Вінницькій області це, напевно, ти одна із перших. Педагоги кажуть, такі мужні вчинки дітей заслугає вчителів і батьків, а ще гарний приклад для наслідування. Аби про нього дізналася уся країна, Настю планують номінувати на всеукраїнську премію «Рятівник року». Бог подарив їй життя, а ти її теж подарувала друге життя.